рада. Плен, несемый плен, уродзайный плен, чтобы хлеба было венцей, чтобы радость, чтобы счастье заглядало то расчастье в наш родинный дом. Район Віленський є районом велонародовостьовим, так, зрештою, як і Троки. Причеж в Троках є ще великий ксьонже Вітольд привіз і в спільноти татарську, в спільноти на цілий свят слину і єдине місце, де заховали свої обичаї, в спільноти караїмську. Є українці, білорусіні, було дуже багато жидів, поляці. Він стару ж народність заховалася і до дня дійсішого. І ми стараємося на кожному свінці, попшез культивування культури польської, попшез показування своєї обичності, жешець, всіх інне народово. Ту мішкаємце, можливо, навіть бардій занікле в аспектах заховання культури, і по такому тезу є дійсніше пльони. Практично район, навіть як у владза районова, нема районових свят, саможундових свят дожинок. Ну а я мислю, що ми припроводзаємо досить так широко, обширне. Належить зауважити, що тільки та організація, то є сполечна. Речевістя, то організуємо шланкові кул. Так же то є тим ценне, тим більше ценне, що маємо речевістя, одольне, сполечне, так і свято. Пекне відоки, пекне троки, краєобрази. Іспаніла атмосфера. Так, життєвість. Poraża nas wręcz to, że możemy swobodnie mówić po polsku i w każdym zakątku nas zrozumieją. Bo niedawno będąc w Albanii to był wielki problem porozumieć się gdziekolwiek. Albańczycy nie mówią po polsku. Jeszcze. Ale pracujemy nad tym. У нас тут українська хата, запрошуємо в свою хату. У нас український борщ, пірожки з картоплю, пірожки з м'ясом, пірожки з капусту, хлібок. Всього мамі, прошу частуватися. А для чого дійсно кухня старости так на українську зроблена? А тому цю хахлушка саме готує. А, так тут єстеся. Саме з Запорожжя. Но жи я тут уж зараз. От якого часу? От давно? Ну, ще давно жи. Другий повій як бурка, а третій повій ще чуденька моя, чому стата не весела, а третій повій ще чуденька моя, чому стата не весела. Сьогодні луков день. Поэтому все блюда очень хорошо есть с луком. Луков день. А завтра уже праздник вот Божьей Матери и вот Осенины. Праздник Возрождения, праздник рождения. Потому что на полях скошено все, собран весь урожай. И вот этот праздник. Я так думаю, что у каждого народа эта традиция одна. И праздник урожая, он празднуется у всех. Только, значит, в русском, как бы сказать, плане, это праздник Божьей Матери, который будет 21-го, и который завтра в церкви очень будет большой праздник. К этому празднику в домах всегда готовился обязательно каравай, обязательно пироги и куличи. Это праздник, на котором приглашали гостей, приглашали всех друзей. Это был праздник тепла и домашнего очага. Здесь у нас самовар, который, значит, дровами топится. Также у нас здесь русский хлеб. И особенно это русский каравай. Значит, медовуха – это русский национальный напиток. Это когда берется мед после того, как, значит, его берут в ульях и его сбраживают. То есть его ложат в большие бутли, туда добавляют изюм, и это выстаивается несколько месяцев. После чего он становится крепким, сладким и вкусным. И, конечно, как сказать, как говорится, и в голову дает. И хмельным. Хмельной. Да, и хмельной. Поэтому мы вас приглашаем отведать наши медовухи. Сполечность российская, как-то хочу себе тоже высказать, потому что их мало в Троцком районе. И на то в марте 2011 года была репрезентация, как раз на фестине «Дзвінч польська пісня». Они имели первый выступ. Я як керівник зесполу вже другий рік стараємося себе всюди висказати, як в районі Троцькому, так і на Віленщині. Стараємося себе теж так само добре репрезентувати, щоб навіть виїхати десь за кордон.
сама ситуація, що пісенька російська всім знана, ну як би не було, а така як сполечність, вона дуже, і зараз є можливість висказати і показати пісеньку. Готували плов, нас запросили, ну ми приїхали, готували. А що це такого є? Як це робити? Як то це робить, то можу оповідати, але ви не зробите. Затим ще тільки то можу зробити татажі. Тут є м'ясо, є цибуля, є мархаєв, є риж, ну і все, соль. А якщо хоче м'ясо, то яке то мабуть м'ясо? Ну, м'ясо ми робимо тільки воловина і баранина. А ілю є татарів на Литві в цій хвилі? Ну, зараз лічиться венце як чи тисенце. Но та наша німежанська спільнота, віці, що є там з Німежу, то вона є найвенкша в Литві і ма венце як пол тисенце венце. То є найвенкша спільнота на дзісейший день на Литві. Коло заложено при школі, і до кола належать щегульні навчителі, родиці наших дітей. Саме діти, які ж виходять зі школи, долучаються до нас, є учениця наша і не єдна тут. Значить, і заложили ми два кола. Маємо і коло в старих троках, і коло при школі Андрія Стельмаховського. Так. А ілю є поляків в старих троках? Так, в середньої жилі, то хіба 50 на 50 жилі. Жилі. Зараз ж трудно повідять, бо більшість однак ходять до литовських школ, мішана родини са. І полукня дзісі, ясно, що як кожного року є дуже пришикуване. Наші дання са розмаїте, але підставовим данням, так як для кожного кола, дзісі кожне коло буде ревалізовуватися в конкурсі таких дань з яблук. То, власне, наше дання дзісі з яблук є хліб яблуковий ораз яблука готоване в віні. Я мислю, що кожен зособна чоловік і членок нашого кола попросту відчува то вевнунч, власне, що є поляким. Був вихований кожен з нас в польській родині, в польській культурі, з польськими традиціями. І для того просто така є ностальгія хіба до того язика, до тієї культури, до тієї традиції.